партнер тернопільської погоди – мережа офтальмологічних клінік АС. Нам важливо, як ви бачите навколишній світ. Привіт! В ефірі «Тернопільська погода». Сьогодні ведучий я, Максим Окомела. 28 червня – День Конституції України. До слова, це єдине державне свято, яке записане у самій Конституції. А чи сприятиме погода урочистостям, які заплановані на цей день, дізнайтесь з уст тернополян. Добрий день, шановні глядачі телеканалу. Для вас прозвучить прогноз погоди. Отже, 28 червня на Тернопільщині буде хмарна погода з проясненнями. Вночі сильні, а місцями й дуже сильні дощі, вдень короткочасні. Можливі грози, під час яких пориви вітру іноді сягатимуть 17-22 метрів на секунду. Вночі температура повітря 10-15 градусів тепла, вдень 19-24 тепла. 28 червня у Тернополі буде хмарна погода з проясненням, вночі сильний, а вдень короткочасний дощ. Можливі грози. Під час деякі пориви вітру сягатимуть 17-22 метрів за секунду. Вночі температура повітря 11-13 градусів тепла, вдень 21-23 тепла. Гарного і світлого вам свята Конституції України, а на примхи погоди не зважайте, є речі поважливіше. Побачимось на ТВ4. Клініка АС – це міжнародний сертифікат якості ISO 9001. Нові стандарти діагностики та лікування. Передові лазерні технології. Тернопіль. Телефон 55 00 25. Клініка АС – перша серед кращих.